Після капремонту завели двигатель D3900. Двигатель димить, троїть, стучить. Заглушили, зняли поддон, все затягнуто. Сняли передню кришку, все по меткам. В останню очередь провірили перепутані трубки високого давлення. Напоминаю, ближайше до нас другий циліндр, потім слідуючий четвертий, далі третій і внизу перший. Будьте внимательні при зборці, бо дураків робота любить.